Сучасний спортивний зал для ігрових видів спорту відкрився у Житомирі. Наразі у місті працює лише один майданчик такого рівня у спорткомплексі «Динамо», але в експлуатацію він був введений ще у 1984 році. Тепер у Житомирі з'явився новий зал, у якому можна проводити змагання всеукраїнського рівня. Крім популяризації, дійсно, це і іміджеве мероприятие для міста Житомира, коли інші міста знають, що в місті є зал, який відповідає всім требованиям Федерації футболу, це і где-то імідж міста. Когда они приедут домой, расскажут и о Житомире. Ну, кто-то услышит о Житомире какой-то позитив, поэтому это еще и межгород, в первую очередь. Першими випробувати покриття нового залу вийшли команди Генштабу Збройних сил України та Хмельницького університету, учасники чемпіонату України серед ветеранів. Починається турнір, тож починається спортивний праздник в этом, ну, в прекрасном залі. Это уже событие. В категории 35 и старше участвуют 9 команд, в категории 45 и старше участвуют 5 команд. В категории 55 и старше участвуют 10 команд. То есть состав участников очень широкий, география Украины очень широка. За підсумками гри з рахунком 3-1 перемогу здобули гості з Хмельницька. Ветерани футболу, які грали на майданчиках багатьох міст України, відмітили високий рівень житомирського залу. Перші сьогодні вийшли. Не совсем удачный старт, 3-1 проиграли, но зал очень хороший, все новое, все приятно, пахнет всем новым. Ну, для Житомира очень серьезный зал. Зовсім скоро нова спортивна зала пройде серйозне випробування кращими командами України. За тиждень у Житомирі стартує всеукраїнський фінал аматорської ліги України. На следующей неделе мы принимаем самое грандиозное событие футзального мира Украины, какое может быть, мы принимаем всеукраїнський аматорський фінал. Это 30 команд, это чемпионы всех регионов Украины. По уровню игр, по уровню игроков, которые приедут, и классу команд, ну, это стоит смотреть, потому что это действительно высочайший уровень. 19 березня у Житомирі пройде жеребкування всеукраїнського фіналу аматорської ліги, а перші ігри в нашому місті пройдуть вже 24 березня.